Якщо всі бачили палац Путіна, то погодьтеся, палац його кума апріорі не може бути таємнішим об'єктом. Ви можете не повірити, але Оксана Марченко виявила щире бажання розказати всьому світу, в яких умовах живе її родина. Ми дуже просто живемо. Мені дуже хочеться розказати вообще всьому миру, яка ми проста, класна сім'я на самом деле, тому що ми довольствуємося малим. Хто нас знає, у нас все просто. Тому ні слова більше, починаємо. Підземелля маєтку, цокольний поверх. У правому крилі розташована кімната для покоївок. Тут все просто. Два ліжка і душова з туалетом. Сусідня кімната – пральня. По діагоналі приміщення майже в 4 рази більше. Це окремий гардероб для суконь. Дивимось майнову декларацію політика з переліком майна родини. І стає зрозумілим, що без окремого гардеробу для суконь ніяк, бо у Оксани Марченко їх лише від Dolce & Gabbana 34 одиниці. Їх треба десь зберігати. Wow. Так само можна виправдати окреме приміщення для зберігання картин. Їх у подружжя 530, і це без врахування 227 ікон. Ну і 14 іранських та 10 італійських килимів теж потребують окремого складу. Ось він поруч зі складом валіз, складом скатертин та шубною. Так, тут є окрема кімната для зберігання шуб. Ліве крило цокольного поверху складається з житлового блоку М і житлового блоку Ж. Ну, а північніше починається зона відпочинку. Гідромасажна, масажна, сольова кімната, зона гідромасажних ванн з приміткою узгоджується із замовником і технічна зона. Є окрема кімната площею 28 квадратних метрів, підписана як склад ялинкових іграшок. Які це іграшки, частково пояснює це відео. Перший поверх. Одразу за цими дверима – зала на 95 квадратів з ліфтом. Зліва – їдальня. Якщо ми не помилилися, ці кадри звідти. Я цей танець дуже люблю, він дуже-дуже романтичний. Він дуже класний. За їдальнею сходи у винний погріб, кухня і сервізна. Сервізна просто необхідна, бо сервіз Фаберже на 12 персон і сервіз Гермес на 24 персони, погодьтеся, заслуговують окремого приміщення. А далі зона тих, хто обслуговує будинок. Для них окремий вхід, рецепція, кімната охорони та службовий ліфт. Справа – кабінет Оксани Марченко. Тут можна, наприклад, записувати блоги. Наприклад, П-П-П. Ви-ви-ви-ли-ли-ли-ип-ип-ип. У правому крилі є кімнати і санвузли з абревіатурою ГБ. Припускаємо, це гостьовий блок. За ним кедровий гардероб. Він має два рівні, кожен по 30 квадратних метрів. Кабінет Віктора Медведчука ось тут. Його загальна площа 45 квадратних метрів. У кабінеті кума Путіна є хитринка. Секретна кімната на 11 квадратів. Була секретна кімната. Далі починається камінна зала. Розташування і розмір вікон дає підстави стверджувати, що це відео з камінної. Ну що, маленький, здорово. Странний такий тут огонь, да, малыш? Непонятний такий. Тренажерна зала на плані ось тут, поруч із власною перукарнею. Якщо хочеться масажу, але не хочеться спускатися на цокольний поверх, є ще одна масажна, а також сауна, хамам і кімната відпочинку. І, звичайно ж, басейн довжиною понад 18 метрів. Тут можна поплавати і напоїти кота. Котик вирішив, що басейн – це велика миска з водою. І попив водичку. Другий поверх відведений під спальні. Справа – господарів. Ще один двоярусний гардероб Оксани Марченко і гардероб Віктора Медведчука. Зліва – гостьова кімната та спальні дітей подружжя. Похресниці Путіна Дарини Медведчук та сина Марченко Богдана. Зрозуміло, що з персональними санвузлами та гардеробними. На цьому ж поверсі 6 балконів. Серед них – балкон камінної зали та балкон басейну. І нарешті горішній поверх – це передусім місце для молитви.
Я маю невеличку домашню капличку, і там у мене є вечірні і ранкові молитви, і я це роблю повсякчас. Домашня капличка позначена на кресленнях як домова церква площею 43 квадрати. Нагадаємо, у декларації 227 ікон. Церква дивним чином межує із барною зоною. На поверсі є ще один балкон, ще одна гостєва спальня і зала без чіткого призначення. Багатофункціональна.